Радіоканал «Харків-2» представляє програму Сергія Ковальова «Арт-сфера». Що відбувається в Харкові в сфері музики? Хто продовжує писати музику в нашому місті? Діалоги з музикантами, співаками, поетами, продюсерами. І взагалі з усіма, хто творить музичну ауру Харкова в програмі «Арт-сфера». Здравствуйте, шановні друзі! Вас вітає радіоканал «Харків-2», програма «Арт-сфера», Наталка Мовчан і мій колега Сергій Ковальов. Добрий день! Дозвольте відразу познайомити вас, шановні мої, із гостями нашої програми. Це молоде подружжя Леся і Костянтин Кафанови. Це кістяк харківського гурту «Восьмий день». Здравствуйте. Добрий день. І перше питання у мене, як це не дивно, до Сергія Ковальова. Сергію, я так розумію, що ти знаєш, чого саме «Восьмий день» ми запросили на програму «Артсфера». Тому що, на мою думку, це дуже цікавий гурт. При тому, що музика може бути не зовсім вибаглива, але багато цікавих ідей, багато цікавих мелодій, які, до речі, гарно запам'ятовуються, дуже гарно співаються. І, признаюся відверто, дуже полюбляю імпровізувати якісь такі стьобні, скажімо, тексти на мелодії гурту «Восьмий день». Тож, це вельми цікавий гурт, який грає класну фольк-рок-музику, винятково живий звук, жодних семплів, жодних там фонограм, і все. Це дуже щиро і відверто, що, як то кажуть, підкупає. Костянтин, питання до вас. З кого сьогодні складається гурт? Як я розуміла з минулого інтерв'ю, у вас було 8 музикантів. Ну, да, было, но это было как-то так эпизодически. Мы назвались «Восьмой день» не из-за количества людей, в общем-то. Сейчас нас 6, то есть это, кроме традиционных ударных, там, гитары, и баса, это 2 флейты. Леся флейта, да. Шея флейта одна. Я. Да, есть 2 флейта и есть домра. Тобто справжній фольк. Ми експериментували з тим, щоб грати на 3 флейтах. В принципі, коли получалось, було дуже красиво і інтересно. Такі поліфонічні композиції дуже красиві були. Ну, насчет того, що настоящий фолк не настоящий, ну, скоріше фолк-рок все-таки. Как бы сама структура композиції, вот она такая роковая. Но как бы фолка, да, очень много у нас. То есть мы это дело все любим. Вот, если там, когда я включаю дисторшн, ну, это кто не знает, в общем, такой придает гитаре как раз такой хардовый звук и жесткий. Когда я включаю дисторшн, как бы не все этому радуются из нашей команды. Вот, хотя я, конечно, рад. Скажите, будь ласка, а кто у вас виконує, ну, роль композитора? Як взагалі відбувається написання, чи не написання, чи відтворювання музики? Як це відбувається? Чи це справжній імпровіз? Ні, у нас якраз таки, ну, в общем, імпровізація, звісно, присутствує, але мало. У нас більше так, в общем-то, це дійсно композиції прописуються. 2 пути придумування. Перший путь – це, собственно, придумання пісень. Второй – це придумання інструменталів. Тобто ми граємо і пісні, і інструментальну музику. І у нас, наверное, поровну і того, і другого. Пісню, в общем-то, придумываю я, інструментали придумує Леся, а потім, в общем, каждый как бы придумує все какие-то партии, то, что он будет играть на своем инструменте. То есть мы не прописываем партитуры музыкантам, как бы, а, в общем-то, принимаем их живое творчество, их вклад в эту музыку, и композиция, конечно, становится немножко другой, и интереснее, и глубже. Леся, наступне питання до вас. Мені, знаєте, дуже цікаво. Ви таким бачили свою роль, наприклад, у музиці? Чи ви якось по-іншому собі мріяли це? Я себе в музиці вообще до недавнього времени не видела і не представляла. Все время рисовала, скорее было такое изобразительное ориентирование. Тянула к рисунку. А музыкой стала заниматься только когда познакомилась с Костиком. Он меня обаял своим миром, вот этими изысками звуков. И хоть Костик говорил, что женщины в его группе не будут играть никогда. Да, было всё так. Сложилось. И все-таки так. Трихлет. Да, так что у мало нас. Мало того, еще домристка, вот еще и бас-гитаристка. Вот. Ну, я думаю, что вам не дуже погано в такой компании. Да не, нормально, да. Очень это даже. Это потому, хорошо. Что не зарекаетесь. Да, не зарекайся, да. А роль, она. Да нет, наоборот, она импровизационная, никогда не знаешь, как оно, что будет. Не відчуваєте, що вам менше дісталося там, не хочете там якось проявити свої лідерські якісь якості, щось перетягнути ковдру на себе більше, ні? А вот чем интересна группа, она дает большое поле деятельности для каждого. Вот чем хочешь, тем и занимайся, потому что можно и музыку писать, и как-то организовывать те же самые репетиции, концерты. Поэтому, если Костик пишет
пишут песни, зависти совершенно не возникает, ни зависть, ни соперничество. Есть очень много всего нужного. Лися пишет інструменталы. До речі, да, то таке питання, власне, воно стосується обох. Мені дуже цікаво, що кожен з вас думає. Я помітив таку цікаву річ. Існують два самостійних світи. Перша така яскрава лінія – це, так би мовити, вплив російського року. Це, там, скажімо, на зразок Калінов мост. Так? І друга лінія – це, так би мовити, Джатратал. Так, будь ласка, скажіть, от, як ці два світи співіснують? Чи це не є моментом конфліктним? Чи це просто така от творчість, як це у нас здорово так виходить, так поєднати. Багато людей думають, що це речі несумісні. Отак от скажіть, будь ласка, сумісні чи несумісні? Ну, так би мовити, російський рок, русський рок – це все, що співається російською мовою. І, скажімо, команди пітерські, вони більше брали, так би мовити, енергетикою. Вони не вельми професійними музикантами, там, ну, той же гурт Кіно. Але там була своя енергетика, був свій шарм. І, скажімо, Джетротал, де всі такі партії дуже продумані, все так дуже розумно, все так дуже складно, так філософічно, що навіть Джетротал критикували за елітарність. Мов, незрозуміло, для кого вони пишуть музику, мовляв, мабуть, самі для себе. От, скажімо, Лесіни флейтові імпровізи, вони трохи, так би мовити, додають Джетроталу. Зачекай, будь ласка, не відповідай на своє питання. Чесно говоря, ми об этом не думали. Музика, що пісня Костіка, що мої інструментали, не пишуться такі, тому що пишуться. От я чувствую цю музику, і я не думаю о її стилістиці, о її принадлежності. Просто так чувствую. Возникає музика. А совместимо покамись, ми совміщаємося. Чудово. Костя, що ти скажеш? Що я скажу? Насчет там всего русского рока, я его несколько позащищаю, вот все-таки как бы не все так дубово у нас, но это лично мое мнение. Последнее время под словами «русский рок» понимается нечто, ну, действительно, достаточно простое, но берущее своей энергетикой. Ну, бывает и по-другому. Это первое. Второе – Джетротала там и так далее. То есть, естественно, что сейчас музыка в нашем, ну, вот таком славянском, скажем так, пространстве, она становится более сложной постепенно, чем было там во время перестройки. Тогда было как? То есть, многие просто взяли гитары и начали петь. И тоже было в этом, как бы, что-то прикольное. А потом, как бы, народ этого наелся. Естественно, как бы, музыкантам захотелось что-то поинтереснее, посложнее. И движение стало происходить в русском, там, самом роке, в сторону усложнения. Поэтому даже тот же «Калинов мост» сейчас, как бы, это более сложная музыка, чем раньше. И это прекрасно совмещается, мне кажется. То есть, когда хочешь сделать свою музыку интересной, то начинаешь что-то такое придумывать этакое. Хоть я играю, в общем-то, на гитаре с 12 лет, я сейчас пошел вот заниматься к гитаристу харьковской группы КПП. Я не считаю, что не нужно вот дальше развиваться как музыканту. То, что касается инструментальной музыки, конечно, она как бы получается несколько сложнее у нас, чем песни, ну, просто потому, что как бы в песне там какую-то роль выполняет все-таки текст, поэзия, а в инструментале есть только, в общем-то, музыка и все. Естественно, что они более сложные и с музыкальной точки зрения более интересные. Но дело в том, я как бы и музыкант, и поэт, в общем-то, поэтому мне как бы интересно и одно, и другое. И то, что, ну, вот вторая сторона, которую я хотел подчеркнуть в связи с этим вопросом насчет Калинова моста и Джетра, то, скажем так, вот это все сказанное Сережей, это с музыкальной точки зрения. А с поэтической, как бы, тут такое дело, что тогда, вот во всем там русском роке, как бы сказать, поэзия более блистала, как бы, чем сейчас. То есть сейчас очень большое распространение приобрели такие тексты, то есть налепили просто фраз там, ну, я не буду конкретно. А вы сами уже домыслите, что оно означает? Ну, да. Вот как когда-то я по какому-то радио слышал, какой-то радиоведущий говорил, что современная рок-поэзия мне напоминает конструктор Лего. Ну, это как бы не вся поэзия сейчас, ну, вот музыкальная поэзия сейчас такая. Ну, я так розумію, ви до цієї хвилі не належите. Тобто у вас в піснях є свій смисл, свій сенс, своя філософія і все таке інше. Це не конструктор Лего. Ну, я уж стараюсь, потому что
для меня вот эта поэтическая составляющая — это очень важная часть как бы и нашей группы, и как бы вообще моего творчества. Якщо ми вже заговорили про тексти, про музику, то пропоную зробити невеличку музичну паузу і впродовж, так би мовити, розмови хочу запропонувати від Сергія, він мені обіцяв сюрприз зробити, що це буде не традиційна передача, а це буде передача з музичним, так сказати, оформленням, забарвленням. Тобто натяк на те, що давайте ж все ж таки заграємо. Так, увага, увага, шановні слухачі, зараз буде джем. Джем з англійської «насолода». Я думала, це варення. У даному... Так, теж є насолода. В даному випадку йдеться про невимушену імпровізаційну гру поза офіційною програмою, коли музиканти грають просто так заради для тієї ж самої насолоди. Тому вона й має назву джем. До речі, це був, я так розумію, справжній імпровіз, правильно? Так. Без ног? Yeah. Тільки yeah. домовлялися про загальну тональність, спільну тональність і все. Леся, що потрібно, аби імпровізувати на якусь... Це мається... Тільки тональністю має задатися? Чи якась тема, чи ще щось? Там, я не знаю, пісня, казка? Настроєння. Це найголовніше. І все більше. Взагалі, це удивительне чувство, коли імпровізуєш з чоловіком, відчуття, що це свободний польот, і ти ловиш другого, а він ловить тебе. Незвісно, хто що скаже. І іменно в цих случаях, в імпровізації, чувствуєш свою інтуїцію. Чим можна предугадати ходи другої половини, ответить на них. Ну, в общем, это очень-очень забавно. Дякую. Це було насправді забавно. А який настрій був, Сергій? Ти б міг сказати, який настрій був у цій композиції? Настрій? Сюди б гітару ще, у мене руки чесались. Ага, я бачила, як ви реагували на це. Цей ритм якийсь.
Це дійсно. Хоча, як на мене, ще б сюди якийсь вокал. Не обов'язково це будуть якісь тексти, але якийсь вокал це обов'язково, як на мене. Хоча людина абсолютно не музична. Ну, це, мабуть, це був фонтан. Мені чи здається, так що це фонтан. Фонтан. Да. Так, здається, що фонтан. Такий стрімкий один, але дуже великий.